Далі про відлік до свят. Італійці насолоджуються різдвяними ярмарками, хто чи з суворими обмеженнями, а вони таки відкрилися, і вже приймають відвідувачів. Щоправда, лише із ковід-перепустками і можливістю закрити вхід для всіх, якщо людей забагато для дотримання соціальної дистанції. Австрійці ж засмучені. Там різдвяні ярмарки зачинилися. Країна на суворому локдауні через масштабний спалах ковіду. Як реагують на це люди і як готуються до Різдва в інших країнах, розповість Нонна Стефанова. Дух Різдва уже відчувається на святковому ярмарку в італійському місті Тренто. Хоча Італію також не оминула четверта хвиля ковіду, влада вирішила не скасовувати ярмарків. Але без ковід-паспорта відвідати його не вдасться. На вході перевіряють, чи щеплений відвідувач, пускають із негативним ПЛР-тестом або ж після одужання від ковіду. Тим, чиї документи перевірили, одягають спеціальний браслет, тож додаткових перевірок не потрібно. Входів декілька. Тисняви і черг немає. Всі відвідувачі мають бути у масках. Знімати їх можна лише за столиками для частувань. Кількість яток із сувенірами та наїдками зменшили до 60 замість 90, як було до пандемії. За перші два дні на ярмарку тисячі відвідувачів. Люди сумували за святом. Торік через пандемію різдвяних базарів не було. Наше місто повертається до проведення таких ярмарків після річної перерви. Ми хочемо запропонувати людям не лише магію Різдва, а й безпеку. Безпеку дає зелена перепустка, ковід-паспорт. Також ми роздаємо браслети тим, у кого все в порядку. Щодня такий браслет матиме інший колір. Я бачу, що ковід-паспорти перевіряють, і це добре. Ми почуваємося у безпеці, більш впевнено. А мені не дуже подобається. Це віддаляє нас одне від одного. Але нехай буде так. Це значно краще Різдво, аніж сидіти вдома на локдауні. А от сусідня Австрія вирішила зачинити різдвяні ярмарки. Вдалася до такого кроку і частина земель Німеччини. Ятки щойно відкрилися і вже мусили зачинятися. Адже в Австрії оголосили загальнонаціональний локдаун, навіть для вакцинованих. Людям не рекомендують виходити з дому без нагальної потреби. Школи поки що відкриті. Попередньо триватиме локдаун щонайменше 20 днів. Хоча за 10 днів влада обіцяє переглянути ситуацію і, можливо, послабити обмеження для тих, хто має повне щеплення. Суворі заходи уже спричинили масштабні протести. Ті ж, хто змирився із ситуацією, насолоджувалися останнім днем на різдвяному ярмарку, який може на ці свята уже і не відкритися. Ми думали, що це наш останній шанс на ці свята, бо вже рік ми не були на такому ярмарку. Хтось нарікає, що знову забрали в нас ярмарки, хоча ми зробили все, щоб свято відбулося. Але я розумію, що це необхідно і солідарне із рішенням про закриття. А от Франція поки що не планує обмежень. Влада запевняє, що ковід-перепустки – ефективний метод проти поширення інфекції. Тож різдвяний сезон розпочався майже традиційно. І сотні людей змогли відвідати символічний старт сезону святкувань – запалення святкових вогнів на Єлисейських полях. Нонна Стефанова, 5 канал.